Олександріць Віктор Онищенко штовхнув півтора пудову гирю, а це 24 кілограми 44 рази, та показав найкращий результат серед інших претендентів на перемогу у відкритому турнірі з гирьового спорту, що був присвячений дню фізичної культури і спорту. Друге місце у В'ячеслава Шилова 39 поштовхів відповідно третє. у Олександра Михайлика, 34 у спортивному святі, яке відбувалось на майданчику Олександрійського колегіуму, взяли участь представники спортклубів міста, танцювальний колектив училища культури та колектив Денсфлайт. Організатором турніру виступив автор місцевого інтернет-видання в Олександрії Юрій Кузніцов. Нагадаємо, що це не перші спортивні змагання, що були ініційовані та проведені зусиллями самих спортсменів. Переможці, крім переможних дипломів, отримали також і грошову винагороду. А всі учасники насолоду від участі у спортивному святі.